Але правда. Тому що це є Бог. Це той Бог, якого вони моляться. І вказівки, якого вони виконують. А зараз музика грає з машини? Так. Церковна. А? Ні, це не церковна. Це аудіотрек. Я не чую з них. Це аудіотрек, це відома пісня із «Собачого серця». Там, де пам'ятаєте, це картинка, де вони маршували. І ось сурові боти уходять, коли вони співали всі разом. Всі, якщо у вас зробили споведення, у нас Катерина Кузьмина. Я перепрошую, можна?